Ну що, дай Боже, черговий раз у Вагабундо, де ми зустрічаємося з вами завжди. Дай Боже, щоб наперед ви більше. Це знов йод. І сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Я думаю, що це вона буде дуже цікава, тому що людина з Херсона, з окупованого Херсона, людина, яка пережила п'яту окупантів цих проклятих. І про це ми сьогодні поговоримо, про нашу частину України, про Херсонщину, нашу рідну і про все, що решта. І у нас сьогодні в гостях Оксана Глебушкіна, херсонка, громадська діячка, виконавчий директорка, вічно забуваю за ці фемінітиви, громадського центру «Нова генерація». І Оксана на початку травня змогла вирватися якимось чином, виїхати з окупованої Херсонщини, і нині вона у Франківську, гуртує тут херсонську діаспору і допомагає людям жити. Добрий вечір, добрий день. Вітаю вас, Оксана. Не знаю, чи добрий день. То в підвалі не видно, що на вулиці зараз твориться, там вроді би дощ був. По-перше, я радий, що ви живі. Тому що все могло бути насправді. Як от розпочалася війна для вас? От, розпочалася з того, що ми мали проводити цей день, 24 лютого, триденний тренінг для представників організації Миколаївської, Одеської і Херсонської областей. І в нас люди вже були в готелі. І ранок розпочався з того, що ми поїхали відправляти людей по своїх домах, садити їх на автобуси, на що можна було посадити ще. О 7 ранку з цього почалось. А потім вже вирішували такі термінові справи, забрати маму свою до себе, ну, бо ми розуміли, що треба буде разом, і ми не знаємо, що буде в найближчі дні, тому це був дуже такий нервовий, дуже швидкий день, бо треба було встигнути все. І фактично, це такі, знаєте, напіворганізаторські, напівпанічні, бо ти все одно не знаєш, до чого саме готуватися, намагаєшся згадати все, що тобі казали про тривожний чемоданчик, про запаси, що має бути. Ну, тобто все, про що так в теорії виглядало, довелось в перший день зробити все максимально швидко, щоб ну, якось себе вже на той момент не просто убезпечити, а може скоріше підготувати до різних варіантів, до різних сценаріїв, бо що буде, ніхто не знав. А ви взагалі чекали? У вас був так званий тривожний чемоданчик 23-го вдома? Ні. От. Ні, його не було. Воно було в теорії. Ну так, я знала як про всіх, це. Так, він був колись зібраний там в 15-му році, потім розібраний. Просто в мене завжди документи в одному місці. Це перше, що робили, а потім я вже там купувала якісь батончики дитині, щоб було і раптом у нас не буде їжі, там якийсь обмежений доступ до води. Я просто знала, що має бути в ньому, але фактично збирався він для всієї родини 24-го числа. Перший захід москаля в Херсон. Як це було? Я живу в Херсоні відносно недалеко від Антонівського моста. Це з Криму, який йде, так? Це... Ну, він з лівого, да, з лівого берегу. І фактично мені було достатньо чутно і навіть видно, що було там. Взриви, постріли, дим, літаки. Це найстрашніший звук, який ми почули 24-го і 25-го, і ми не розуміли, чий це літак. У мене дитина досі питає, коли чує звук літака, наш це літак чи не наш. От це було дуже страшно, бо це були військові винищувачі, вони були дуже низько, літали. І ми намагалися з'ясувати, що відбувається, наскільки це можна було. Ми не знали на той момент, що відбувалося на території Херсонської області, по їх маршруту. Ми просто бачили, що вони дуже швидко рухаються. І тому ну, ніхто не очікував, що вони вже в обід будуть там. І буде бій за Антонівський міст. Тому інформації прямої не було про там дії нашого ЗСУ. Тому ми так намагалися обмінюватися інформацією, що відбувається. Створили чат спільний з іншими активістами, щоб просто мати таке безпечне коло. Потім це коло перейшло в сигнал. Бо коли вже почали думати про цифрову безпеку, ну, нашу закритий, та, закритий та. Та ми почали використовувати, але майданчик у нас був там, де ми ті, хто кому ми довіряли, ми обмінювалися поточну інформацію, в тому числі в нас були хлопці, які допомагали наші ТРО, і з них, від них ми знали інформацію, що боротьба йде за місто. ТРО зразу організувалося в Херсоні, зразу це все от якось?
Я думаю, що нас чекає по Херсонщині дуже після перемоги тривалий, да, от, великий процес, довгий і складний, мені здається, щодо того, що призвело і що стало причиною. Зараз є купа версій і дискусій на цю тему. Дуже легко приєднатися до, знаєте, до кожної з них і починати. Я, наприклад, про розмінування Чонгара. Да, це те, що було дуже активно в просторі. А це не так однозначно? Це не так однозначно, бо ми не, наприклад, я теза, що безперешкодно вони увійшли, вона підхоплювалася багатьма, і я навіть була тою, яка, в мене була інформація від тих, хто там живе ближче до Криму. Це в нас Чаплинська громада, Присіважський, нам казали, Оксана, вони в нас їдуть просто поряд з полями, як на параді. І ніхто ж не знав, що вночі був бій в Генічеському районі, що наша 95-та бригада була знищена артилерією важкою, і ми про це інформації не мали, і прикордонники були знищені. Тому щодо того, а про ТРО звітувалися у січні наша адміністрація, що в нас все готово. І добре. А в лютому, коли вже в нас запитували представники партнерів з Сполучених Штатів Америки, яка ситуація, і я це уточнювала, я дізналась, наприклад, що ТРО формує списки, що їм потрібно. І це було за тиждень до вторгнення, розумієте? Тому від ситуації, чи були готові ТРО, чи не були, моя позиція, що вони не були готові, бо сам факт того, що люди прийшли 24-го в військкомат, а воєнком утримував інформацію, інструкції певний час і не давав зброю, і щось пояснював, що він щось з'ясовує, потім з'ясувалося, що він десь вже на путі, на шляху з Херсона в Київ евакуюється, і фактично це була зрада, і саме тому, що воєнком здав списки членів ТРО, їх так шукали і знаходили, і знищували. Тому і хлопці отримали зброю ближче до 3-ї години дня, десь за межами Херсону. З'ясували, що зброя не в Херсоні, і треба дістатися. Не було ні транспорту, нічого. Тобто хлопці просто, знаєте, самоорганізовувалися машинами, а потім вони отримали цю зброю без підготовки. Їм сказали, тепер шкільними автобусами можемо в рух в напрямку Антонівського моста. І вони прийшли проти БТРів з цими, з цією зброєю, і дуже багато там загинуло хлопців. Сліди цього воєнкома десь просліджуються? Ні. Нічого не відомо? Ні, я знаю точно, що зараз пішов на співпрацю працівник військкомату і заклики робив. Да, я прізвище його не назову, бо я не так добре знаюся там по цій обороні, да, і по ТРО сфері, але фактично він закликав наших здати зброю і почати мирне життя. І це людина, яка працювала в військкоматі. Тому ця ланка, ланка СБУ, до них дуже багато питань. Як так сталося, і до обласної адміністрації так само, як так сталося, що їх не було вже 24-го числа. Ви два місяці прожили під окупацією. От, як от розвивалася, змінилася ситуація, як воно жити взагалі от в окупації? Як це було? Ми рівно 62 дні, мені здається, пробули, бо ми 2 травня виїхали з мамою, донькою, колега, і донька, я їх вивезла машиною. Ну, це зараз, просто зараз набагато гірше, тому, знаєте, мені здається, що той досвід, який ми отримали, він зараз не в порівнянні з тим, що витримують і як виживають люди зараз в окупації. І ситуація погіршилася в десятки разів. Тоді, з чим я стикнулася, до чого я навіть морально не була готова, що ми, нас відкине це на, я всім це, про це говорю, відкине на базову оце рівень піраміди Маслоу, виживання, безпека. Ти маєш думати, чи можеш ти піти на вулицю, чи не можеш. Світломаскування. Ні, це на початку березня. Ну, тобто, коли вони зайшли в місто, з 1 березня фактично місто було окуповано. І люди, які опинилися в перші дні на вулиці, вони були вбиті, знищені, застріляні в авто, пішки. Просто тупо вбивали отак. Вони просто вбивали. Деяких могли і не вбити, але все, що їм здавалося небезпечним для них, вони це знищували просто. І в нас дуже багато людей з дітьми, з підлітками. Ну, випадкові люди на вулицях, перехожих. І враховуючи, що всі були по домах і боялися вийти, бо бачили, що вони зачистку роблять по місту, а потім заходять технікою, не наважувалися виходити, а потім почалося просто питання виживання, продукти треба було купити. Так. Магазини були закриті,
почалося мародерство, почалося домовлятися з магазинами, що відкривайте, роздавайте їжу, бо ви не проживете ще одну ніч, враховуючи, що просто у вас цю їжу заберуть. Організувалася наша місцева така, ну не самооборона, а варта фактично. Це була, да, хлопці, які пішли охороняти магазини під домовленість, що потім магазин віддає, що вони не продають, а віддають людям, бо на той момент не можна було вже купити нічого, бо перше, що закрилося, це мережі супермаркетів з міркувань безпеки. І в моєму досвіді тепер є, що таке простояти на вулиці 3 години в черзі в супермаркет. Що таке простояти 3 години в черзі за окремо молоком на молокозавод, бо іншого місця, де купити, не було. Що таке потім простояти в черзі в банкомат, чи можна було купити один вид продуктів в одній черзі. Тобто ти в день встигаєш купити хліб, молоко, щось іще, якщо і на вибір. Або ти ще стоїш в черзу в аптеці, що в аптеку. Стане часу ще на, да, на що стане часу. Або в чергу в банкомат зняти кошти, бо все має завершитися о 3-й, і краще після 3-ї на вулицю не виходити. І в цьому режимі місто живе дотепер. Після 3-ї, 4-ї на вулиці нікого. І якщо взимку, ну там не взимку, да, там були ще рання, це рання весна, да, темно, було дуже дико, що немає машин, немає людей, то зараз це ще страшніше виглядає, бо це місто півдня, в якому місто залите сонцем, з вечорами, там, де завжди були люди. Зараз місто порожнє, після обіду нема ні машин, ні людей, бо всім безпечніше знаходитися вдома, бо тебе зараз можуть забрати просто з вулиці, і ніхто тебе не знайде. Тому це було страшно, і намагалися, знаєте, виручати один одного, купувати, ділитися, передавати. Потім почалися мітинги, почали ходити на мітинги, збиратися. Я можу сказати, що це найчисельніші мітинги за весь час, ну, незалежної Херсонщини. Ніколи не було так багато людей, навіть на Євромайдані не було так багато людей. І навіть вийшли в березні ті, хто ніколи до цього не виходив. І сила Майдану була в тому, ну, це не Майдан був, це фактично, да, протест мирний. Сила цього протесту була в тому, що не було організаторів. І це те, ну, що вибішувало... Самі всі люди піднялися, так? Да? Розумієте, ми це в колі колег обговорювали, що в той момент ти не міг нікого фактично заохочувати, підбадьорювати, йти, бо всі розуміли, що небезпека. Ти не можеш інших підбити на цей... Да. Ти хочеш, ти готовий, ти відповідаєш сам за себе, ти йдеш. Тому максимум, що відбувалось, це дзвінки друзям. Ну що, йдемо? Якщо йдемо, то йшли трійками, четвертими. Я була, так. Да. Я не була часто, бо я далеко жила, і мені доводилося пішки дуже далеко йти, а потім ми включилися в інший формат роботи, ми розподілили їм в команді, хто в нас силу вкладає, енергію там, хто близько живе, може швидко покинути місце мітингу, коли це небезпечно, а хто іншу роботу робить, бо паралельно почали гуманітарні якісь речі робити для людей, які вже там були без продуктів харчування, засобів гігієни, ми налагоджували такі ланцюжки поставок. Але фактично люди домовлялися між собою, виходили, а потім ми вже там зустрічали колег, віталися, обіймалися і підтримували один одного. І саме цей момент він просто спантеличував, а потім вибішував, я по-іншому сказати не можу, окупантів, орків, військових, бо вони не могли зрозуміти, як це. І вони всіх, кого вони на той момент затримували, у всіх питали, хто координує супротив, хто координує мітинги, а люди відповідали, що не було. І насправді не було кого здавати. І їм так було важливо знайти, знаєте, отого зачинщика, якого би вони нейтралізували, і народ би не виходив, а вони не могли цього зробити. І тому перші жертви от таких викрадень, вони були в тому числі і для того зроблені, щоб допитатися, хто ж тут все це організовує, бо вони не могли повірити. Вони, в принципі, до тих пір не вірять в нашу самоорганізацію. Вони не розуміють, як так можна скидатися продуктами, щоб готувати. Вони питають, як так? Ну, а як так можна? Ну, ми кажемо, можна, в нас можна. У вас не можна, а у нас можна. Зрадники були, скажімо, це ж усі ланцюжкові зв'язки, от ви кажете, що, допустим, ваші там якось по телефону все, ті зібралися, чи сам пішов. Зрадники серед людей якось були такі, що зразу відкрито почали працювати? Давайте я скажу свою оцінку, хто виявився зрадниками. Для мене по Херсону зрадники – це фактично всі виходці з партії регіонів. Це ті люди, які займали певні посади, коли була партія регіонів. І це фактично команда нашого колишнього міського голови Володимира Сальда. Mm-hmm. От всі ті, хто зараз маячить в прізвищах і іменах, це люди, які були при ньому в 2000-х роках, в
в той момент, коли він був на посаді. І вони всі з'явилися тоді, і вони всі є прибічниками цієї партії. І це, знаєте, для мене як маркер, хто виявлявся зрадниками. І критична кількість колаборантів – це теж дуже важливий маркер по Херсону. Насправді вони не можуть знайти достатню кількість людей, яка би погодилася працювати на них. Вони мені здається, що вони знайшли тих, кому вони вже грошей давали і які мають відпрацювати. Угу. І тому ці прізвища Кирил Стрімоусов, звичайно, тому це вже є прізвища. Був, він взагалі агент, і теж питання до СБУ, чому він так вільно міг діяти в Херсоні протягом такої кількості років. Бо реально про нього говорили, і неодноразово він був помічений в тому, що до він... того, що... Звичайно, звичайно. Ну, це, я маю на увазі, що це вже... фактично, це та людина, яка була в 2014 році на нашому локальному місцевому майдані, потенційний організатор «Руської весни», фактично. Це та людина, яка робила руські пробіжки за здоров'я, за мир, за сім'ю, а потім стала, присвоїла собі назву «журналіст», а потім почав приводити пенсіонерів, там, різних людей, чиї інтереси він ніби відстоював. Таким чином він собі створював фактично таке репутацію того борця за права. Да, да, квазі, дуже, дуже квазі, але тим не менше він розкручений був і відомий. І в нього прибічники були. Але так, щоб вони змогли знайти достатню кількість тих, хто би міг їм допомагати встановлювати окупантський режим, їх не було. І це якраз свідчення того є зараз. Підтвердження цього є те, що вони таки призначили для свого уряду фактично тих, кого вони привезли з Російської Федерації, з Криму, ФСБ. Ну, вони не можуть спиратися на місцевих колаборантів, тому що немає в тій кількості достатньо людей, щоб забезпечити. Інше питання, що вони для того викрадали наших депутатів, для того, щоб переконати піти на співпрацю. І якщо говорити, перша хвиля тих, кого викрадали, це були правоохоронці, ТРО, ветерани АТО, які піддавалися тортурами, які досі деякі з них. Загалом, якщо ми говоримо про цифру, це майже 500 людей, 450 з чимось людей було викрадено за цей час. І досі там біля 150 зафіксованих случаїв людей залишається. Або вони є в тюрмах, які влаштували катівні на території Херсонської області, або вони є вивезеними в Крим. Mm-hmm. Такі випадки то теж є. Але це я кажу про зафіксоване. Ми ж маємо так само дуже багато людей, які просто не є ні в яких списках. Це я кажу про тих, хто представляє місцеве самоврядування, лідерів думок, представників правоохоронних органів. Тому оце намагання через примус викрадення, через тортури, через примусове підписання документів, готовність про співпрацю, підсадити людей на гачок, щоб вони погодилися співпрацювати. Ну, от я пам'ятаю, на Ютубі це всіх вражало, стільки з херсонців, коли вся історія з мітингом. Як це проходило, що люди збираються на мітинг навколо ж Кацапа? З автоматами, зі зброєю. Військові, розумієте? Вони стріляли там в повітря. Спочатку вони стріляли виключно в повітря. Чому? Тому що в них був наказ не чіпати, в них був наказ бути хорошими. Mm-hmm. Бо вони мали плани на Херсон показати, як, знаєте, показовий кейс. Ми взяли під свій контроль, визволили. Умовно, але їм треба була мирна картинка. І для них було неочікуванням ці мітинги. Вони казали, хто їх сюди приводять, у тих, кого вони затримували, каже, а хто їх сюди всіх виводить. І тому в них було дратування на цю кількість людей. Наші люди співали Стефанію, співали «Ой, у лузі», гімн. Ну, тобто всі пісні, які могли, всі співали. Теж це їх тригерило дуже страшно. І чому тригерило? Тому що через декілька днів вони почали вмикати свою музику і танцювати гімн Росії і показувати різні знаки. Але фактично це була така боротьба на рівні символів, музики. І, ну, і наші люди відкрито говорили, куди вони показують напрямок, куди їм йти, і кількість плакатів була. Але в них був наказ не стріляти, утримувати. Це було до тих пір, поки не замінили їх працівники ФСБ, Росгвардії і КОБР, які заїхали. І фактично потім військові відійшли на другий план. Вони жили в місті, вони пересувалися військовою технікою, це дуже давило, бо ти мав стояти, пропускати, і ти не знаєш, що зробиться. Ні в жодному разі не можна знімати нічого на телефон. Mm-hmm. Вони зупиняють військову техніку, виходять, забирають тебе, і ти їдеш разом з ними. На очах моєї мами так забрали чоловіка, який просто стояв на зупинці і знімав. На що, я не знаю. Але не всі розуміли оцю небезпеку, яка є. Але саме для погашення мітингів, для того, щоб
залякати і зупинити, почали виходити на площу саме дуже професійні розгонщики тих мітингів, які заїжджали просто бусом на територію, де стояли люди. Миттєво висипалися в чорній формі люди, хапали професійно людей, засовували і відвозили. Фактично тренувалися в Росії. Фактично так. І або що вони робили? Вони йшли по сусідних вулицях і хапали просто людей, які ну, фактично випадково опинялися. Це було дуже страшно, тому припинили мітинги, тому що ну, страждали люди, які навіть там не були. Потім вони почали закидувати. Вони робили попередження. Там, чуть ли не іменем Росія, там, наказуємо зупинитися, запрещені, у вас мітинги запрещені. Потім вони кидали світло-шумові гранати, потім вони сльозогінним газом закидували, потім вони стріляли і були поранені, були з розривом легені, були з отруєним носоглоткою, тому що ну, справді це дуже небезпечно. І потім вони починали вже фізично, а потім вони почали цей шлях попередження скорочувати і просто хапати. І саме тому, що було дуже багато людей, яких вони захопили, а ще вони знімали людей з будівлі обласної адміністрації, яку вони захопили, звідти можна було фіксувати, хто є на мітингах, вони почали шукати. І тому це десь було вже наприкінці 20-х числах березня. Такі чисельні мітинги, вони почали скорочуватися чисельністю, тривалістю, а потім перейшли в якісь флешмоби в інших місцях. Люди намагалися якось там зібратися, щось зробити, фотографію зробити, показати. Наше завдання було показати всім, що Херсон – це Україна, що ми не чекаємо. Бо ця теза, що Херсон дуже даже очень ждав, ну, насправді ні. Ні. Ми не можемо говорити, що це тотально і всі. Є ті люди, можливо, хто родів, але це точно не переважна більшість. І тому нам важливо було показати, що ну, чим є Херсон, і що ми не чекаємо цього, і ми проти, ми хочемо бути Україною. І відстоюємо це іноді ціною власного життя і здоров'я, виходячи на ці супротиви і на мітинги. Потім це перетворилося на більш символічну боротьбу, коли в місті завішуються стрічками дерева, пов'язуються на якихось там заборах, малюються прапори, робляться штампи, да, робляться штампи герба українського, пишуться листівки, розклеюються, там нагорода за голову там того ж Стримоусова, або окупант, ми знаємо, маршрути вашого патрулювання бережіться. Тому партизанський рух працює, він є, він невидимий. Є і ті, хто залишився в Херсоні з правоохоронних органів, і завдяки їх зусиллям, координації вдається нейтралізувати колаборантів. Ви, можливо, чули про вибухи, про смерті, про покалічені. Це все працює. І, ну, якби... ну, там не зрозуміла ситуація, не можу не підтвердити, не спростувати, бо мені здається, там була невдала спроба, але точно зараз в лікарні лежить начальник колонії, який пішов на співпрацю. Точно було підірвано авто цього Ковальова, нардепа, який зараз обійняв посаду і фактично вирішує свої бізнесові інтереси і зараз пов'язують викрадення нашого міського голови з його бізнес-інтересами, бо він хоче просто тупо забрати агробізнес нашого міського голови. Олексій Ковальов, «Слуга народу», так, саме так. Тому вбитий був в березні а-ля волонтер, бо фактично це наплічник і такий, да, напарник цього Кирила Стримоусова. І був вбитий ще один колаборант, який обійняв посаду, щось там начальник департаменту молоді і спорту. Це теж юрист, який працював на Сальдо. Тому наші працюють. Це, знаєте, я собі подумав, що от ви кажете, що спочатку були воєнні, а потім заїхали ОМОН, Росгвардія. Це якраз це як був вермахт і СС насправді. Тобто вермахт воював, а СС якраз для... Так і є. Для... Бо тортури, викрадання – це справа їх рук. Ваше рішення виїжджати, що стало останньою крапкою, і як вам довелося виїхати? Це ж виїхали вже з окупації, так? Ну, це важке рішення для всіх, хто в Херсоні. Це найскладніше рішення за все життя, мені здається. Ну, може, не за все, але це дуже складно вирішити, що ти врешті-решт робиш. Я не хотіла виїжджати. Ви ж лишили все там? Ну, так, власне, квартиру. Ну так, все. Наш офіс організації залишився. Ми найцінніше це люди. І ти робиш все, щоб люди всі виїхали. Все решта то можна, знаєте, відновити. Але для багатьох це є якоря.
які тримають. Якщо людина працювала все життя, щоб створити собі той добробут, який він має, не всі готові кинути. А якщо є хтось із родичів, хто не може поїхати, а якщо батьки, які відмовляються, або не можуть просто вони не є мобільними, так, для транспортування, це або тварини є великі, воно виглядає ніби як відмовка, але для людей прийняти, відмовитися від твого усталеного життя, яке ти сам собі створив, тому що хтось прийшов і ти маєш тікати, можливо, це важко, тому що не було бойових дій в місті, розумієте? Тобто є така ілюзія, що тут можна перечекати. Mm-hmm. І насправді я теж була в тому стані, що ми думали, що ми перечекаємо. Нам тільки дуже хотілося знати, що нас визволять. Оце питання, яке задає кожний херсонець, херсонка, нас будуть визволяти, чи це зради нас злили? І це дуже, дуже, дуже складна тема, бо люди у відчаї, у зневірі, бо не можна триматися на 2-3 тижнях протягом 4 місяців, розумієте? І коли мене там зараз питають, Оксана, які є шанси, я боюсь називати будь-які терміни. Настільки треба бути обережними, бо для людини це точка відліку, від якої він починає розраховувати, чи я витримую, чи я не витримую. Ми були готові сидіти в підвалах, ми готові були запастися. Ми організували на рівні свого будинку, я купила там каністру для води, раптом не стане води. Купили генератор, купили газовий. Фактично ми готувалися вже, маючи досвід сидіння в підвалах 3 дні, в перші дні війни, бо ми всі пішли в під'їзд нашого будинку, і мій світ, до речі, в ці дні звузився до нашого ОСББ. Бо фактично ми організовували нашу безпеку всі разом, хто був тоді в будинках, і зносили все, що було, щоб діти не відчули. І це моє одне теж, не те, що моє рішення, але це я вдячна, що в нас було таке уточнення, де було 10 дітей і 40 переляканих дорослих. Діти не відчули, що відбулося, бо вони грали на підлозі, ми їм влаштували таке. Тому ми готові були знову перейти цей досвід. Лиш би нас прийшли визволяти. А потім, коли ми зрозуміли, що не йде, нема зброї, немає чим наступати, і ми почали аналізувати і робити прогнози, як швидко вони почнуть реалізовувати кримський сценарій, як швидко вони почнуть повторювати те, що відбувається в Мелітополі, бо була певна закономірність. Те, що вони робили в Запорізькій області, потім через 2 тижні, наприклад, примус вчителів, освітян до співпраці. Ми розуміли, що така ж хвиля прийде до нас. Просто не можна порівняти масштаби Мелітополя і Херсона. І це теж треба визнати, що Херсон це рятує. Вони не можуть осягнути управління, вони не можуть утримати місто. Не вистачає у них людей і колаборантів. І ми почали зважувати. І коли почалися оці відмикання телефону, потім пішло з банків, з банківської системи, ми не розуміли, що. Потім про цей референдум. Ми зрозуміли, що нам треба щось вирішувати. А ще ж продовжувалися затримки людей. Приїжджали на цих великих джипах з буквами Z, висипається 20 озброєних людей, заходять в будинок, просто тобі підривають двері, якщо ти їх не відчиняєш, проводяться допит або прямо там, або тебе забирають, вилучаючи все, що можна вилучити. Вони не особливо там, вони гроші беруть, і ноутбуки, і телефони, все, що можна взяти. І останні краплі для мене стало, коли 30 квітня зник зв'язок в черговий раз. Ми проводили толоку в своєму будинку, малювали стопери для машин, бо хотіли робити щось, як підтримувати своє життя. Да? І ми так побачили, що о 7-й вечора ні в кого нема зв'язку. Що таке? Що відбувається? І потім ми зрозуміли, що його нема ні в кого, ніякого. Хоча ми LiveSale купили, інші телефони. Тобто українську мається на увазі. Тоді і російську ще й не було. Просто тотально нема зв'язку. І інтернет також. При тому, навіть якщо в тебе не Київстар, який ліг в перші ж дні, а навіть якщо в тебе там якийсь старенький локальний провайдер інтернету. І на наступний день до мене приїхав друг і сказав, що Оксана, я знаю, що прорвалися. А ще ж завжди по виїзду в мене було 2 відкладених виїзди. Я відмінила. Да? Тобто ми збиралися, чемодани були, каністра з бензином, все. Але розуміння, що ти їдеш через лінію фронту, ніхто тобі не може гарантувати, ти везеш дитину, там 2 дітей, по великому рахунку жінки, я сама, і от що буде, якщо раптом буде накриє снарядами. Мені розповідали, як наші сиділи в окопах з орками, тому що були обстріли, якщо ти хочеш, щоб не підірвалася машина, ти просто біжиш з дітьми. І я подумала, хочу я такий досвід для своєї дитини. А з іншого боку, якщо ти не вивозиш дитину, на що ти її наражаєш? Оце постійно, знаєте, чому я маю їхати зі своєї землі, і ти інша на чаші, на трезах, а що ти робиш для того, щоб врятувати
дитину, і це розриває тебе зсередини, бо ти не розумієш, яке правильне рішення може бути, чим ти маєш керуватися. І от для мене виявилося, що цей зв'язок, тотальна блокада, ізоляція стала останньою краплею, коли мені приїхав друг і сказав, що позавчора вдалося виїхати і більш-менш безпечно, давай пробувати завтра. Ми домовилися без телефонів, якось зв'язалися між собою, ті, хто хотів виїхати, і виїхали рано вранці. І мені просто пощастило. Ми проїхали близько 30 блокпостів. Ми виїхали, ну, звичайно, так. Я рахую їх лише. Частина з цих блокпостів насправді не є блокпостами, але це є солдати, які стоять вздовж дороги біля лісопосадок, бо наша та особливість, що в нас поля, то єдине місце, де вони можуть окопатися, вкопатися в землю і щось там розвісити, посушити, організувати якусь кухню, це посадка. Я вже їхала, потім розуміла, якщо буде дерева, значить там будуть хтось стояти і зупиняти. І вони стоять. І ти ніби не блокпост, але вони можуть стрільнути по колесах, і ти далі можеш не поїдеш. Можеш не проїхати. Тому ти зупиняєшся, деякі з них там показують, там проїжджає. А декілька було серйозних блокпостів, їх було десь 12-15 серйозних блокпостів з досмотром. Нас врятувало що? Ну, по-перше, ми недовго чекали, ми виїхали десь о 6 ранку з Херсону, нас одразу на першому блокпості попередили, що ви ж не виїдете сьогодні, ви ж маєте це розуміти, вас далі Береслава не пустять. У вас є у кого заночувати в Береславі? Я кажу, немає, і зв'язку немає, я не знаю. Ну, ми вас попереджаємо, що якщо ви захочете повернутися до 8, дуже чемно, дуже так, але так тобі надію, хлоп. І ти далі їдеш і не розумієш. Ти виїдеш коректно, дуже коректно, прям занадто коректно, я би сказала. Показово, знаєте, так. А далі були різні. І був один, який в мене перевірив всі документи, що були. Жодного разу я не виймала багаж з чемодану, там такий тетріс чемоданів був. Питали, наркотики везете, оружие везете? Я кажу, ні, діти, жінки, все. Фотографували паспортні дані кудись, якісь списки в них були, але я думаю, що то ТРО все ж таки в тих списках є. Бо ми хвилювалися, що ми можемо опинитися в цих списках, і нам ті, хто виїжджав, радили, Оксана, поки ФСБ не пішло на ці пропускні пункти, поки вони там не встановили бази, які є тепер в Криму вже, так, то виїжджайте, бо потім вони просто вас знайдуть в цій базі, як агентів Госдепа, бо для них це маркер, будь-яка громадська організація, яка співпрацює з міжнародними програмами. Тобто так, ми на поверхні не були. І не агенти. Да, і не агенти. Для них ми і не агенти. Тому, коли, наприклад, захопили там будівлю друкарні, де був наш хаб, вебінарні кімнати, там всюди лого-лого USAID, то ми розуміли, що так би на нас теж би вийшли. Тому ми виїжджали, вони питали, пропускали нашу машину навіть іноді з нашою... Це було розгвардія ФСБ на постах? Чи це ні, ні, військові. Військові, причому є такі блокпости, де суто ДНР стоять, тому що є прапор, але вони навіть візуально відрізняються. Знаєте, такі абсолютно випадкові люди на фронті. Ну, от по них видно, що вони не військові. А були такі хлопці, Росія, які там, питання, яке досі я в ухах чую, питаю, звідки Херсон, куди їдете? Ми називали Кривий Ріг, хоча ми знали, що ми їдемо в другому напрямку, але вони, ну, вони б не перевірили. Вони там щось собі в блокноти це все заносили. Кажу, їдете? Кажу, так. А що? І оце питання, а що? Це для мене про рівень, знаєте, от всього культури, інтелекту. Бо як тобі пояснити, хлопче 20 років, а що я їду з дитиною, вимушена їхати? І я кажу, тому що небезпечно, тому що дітям страшно. А, ясно, приїжджайте. І отак було. І на останньому Брускінський, це фактично перед Давидовим Бродом, це той шлях, який був зараз, він закритий, там військові дії, зараз лише через Запоріжжя можна виїхати. Там не те, що там просто ми вже їхали, там частина путі була шляху через просто, знаєте, сліди від снарядів, похилені у такі електроопори. Але ми приїхали і нам сказали, чекайте, в 8:30 ранку, чекайте. Що чекаєте? Ну, чекайте, двічі на день випускаємо машини. Зараз випускають лише один раз на день, ввечері. І ми простояли 3,5 години, а потім нашу колону 100 з чимось машин. Було мало машин в цей день, бо не було ж зв'язку, тому виїжджали якось так, не групами. Так? І приїхала машина з військовими, з кулеметами, очолювала колону, вивезла нас в сіру зону, встали поряд в полі і давали нам можливість. Ми їхали. І ми дуже довго їхали до Давидова Броду. Далі, поки ми не доїхали до села, в якому нам сказали, що на Кривий Ріг дорога закрита, можете їхати в інший напрям. А в який в інший напрям? І нам показують поля. Ну, от і я полями їхала перше в житті, знаєте, це такий був Дакар
Париж, чи як там називається, це ралі. Бо я думала, боялася, що я просто залишусь там на якомусь горбі від слідів. Дуже важко було фізично, але 6 годин виїхали, і через 6 годин ми вже заїхали в Кропивницький. Але колони розсипалися без зв'язку, без GPS. Потім, коли ми побачили трактори, які просто обробляють поле, ви не уявляєте, яка істерика була у всіх. Бо у нас просто вони чорні, вижжені, нічого на них нема, окрім цих, тих, що вони вирили собі бліндажі і окопи, і техніка, яка побита, і пожжені машини. Оце наш ландшафт. А ми виїжджаємо, а там люди збирають щось, викопують, трактори, зв'язок, да, і нам вже підказували люди, куди нам далі їхати. І далі ми вже поїхали в Кропивницький, потім Вінниця, потім Івано-Франківськ. Вся дорога в нас зайняла тиждень, бо не було бензину, і ми шукали цей бензин, щоб заправити машини, щоб нам вистачило доїхати сюди. У вас хлопчик чи дівчинка? Дівчинка. Як вона? Скільки років? 9 років. Злата. Хоче Херсон, хоче додому. Хоче питає, додому. Чому ми не можемо повернутися і коли ми можемо повернутися. А як вона тут той час переживала це все? Чи ви так її берегли? Так, вона в Херсон. Вона єдине, що у дитини вона боїться дуже звуку літаків. І вона, розумієте, вона не вірить. Ми ж приїжджали дуже багато міст, і Івано-Франківськ є таким містом, де дуже багато військових. І вона досі мене питає, це наше? Для не, да, досі. Бо для неї цей маркер, що військовий – це небезпека, військовий – це російський військовий. Бо вона їх вперше побачила в такій кількості в Херсоні. Вже вона до цього не бачила військових, бо в нас їх в Херсоні ніколи не було багато кількості. Тому це от те, що зараз залишається для неї як пост, така, знаєте, як наслідки цього всього. Ну і бажання повернутися додому, чому ми маємо тут жити, а чому ми тут. Ну, пояснюю, що тут безпечно. Але от кожен раз, коли літаки літають, а вони ж часто літають, то теж питає. Ну, ми всі так поглядуємо, навіть коли грім звернуть. Ну, спить добре, то ні, такого то нема. Ви знаєте, я дуже рада. Хоча в її житті є дві ночі, які вона проспала в коридорі. Ми її матрас перенесли. В її досвіді є декілька ночей, коли ми спали одягненими, всі разом на одному ліжку. В її досвіді є, в 9 років ми її одягли в памперс, тому що ми перевозили її, і ми знали, що ми не можемо вийти, міни можуть бути. Нам сказали ті, хто проїжджав, каже Оксана, велике прохання нікуди не відходити з дороги, ні в які поля не йти, ніякі туалети, тільки якщо там десь. Тому ну ми мали про це подбати. Ще тому одна що проблема така, вроді би ніхто про та, не говорить. А зараз розумієте, а зараз це відбувається так, що люди 3 доби стоять, вони пропускають в день виключно 70-80 машин. І якщо ти не проїжджаєш, формуються списки на наступний ранок. А формуються списки, люди стоять з немовлями, з маленькими дітьми, черзі. Прямо і люди набирають собі за заморожену воду. А і коли ти третій день стоїш з тим самим запасом їжі в жарі, без жодної тіні, вода гаряча в бутилках, добре, що якщо вона є, то там наступає зневоднення. І кажуть, що моя знайома вивезла маму, от буквально на днях, і вона каже, 5-го вони виїхали, 8-го вона заїхала тільки в Запоріжжя. 3 доби в полях, в жарі, 36 градусів, і каже, в мами було серце, ну, воно хворе. Добре, що були лікарі, бо двічі ставався сердечний приступ. І декілька людей є такі, які не доїжджають. Ну, в кожній колонії є хтось, хто не доїжджає. Про це просто не говорять особливо багато. І не говорять, на жаль, те, що українці самі сформували зараз таку ситуацію, коли вони дають гроші за проїзд цим оркам. І для орків це просто Ельдорадо, знаєте, де вони забирають купу всього, а ще й гроші за те, щоб виїхати. Але люди доведені до віччю. Просто ті люди, в яких є ресурс, вони просто докладають цей ресурс, щоб пройти без черги. Ну, тому ну, всіх можна зрозуміти, але найбільш уразливими є ті люди, в кого немає цього ресурсу. Так. Коли мова йде, куди я буду їхати, в мене 200 гривень до зарплати. І немає куди до кого. І тому приймають рішення залишатися. Коли кажуть, що залишилися всі, хто хотів, виїхали. Ні, виїхав ті, в кого був ресурс. Бо, наприклад, щоб вивезти маму цієї дівчинки, вона оголошувала збір коштів. Бо в неї не було коштів, і у мами не було коштів, і ми скидалися, щоб просто ну, сформувалася сума якась певна, щоб була в дорозі, бо всі купують їжу, воду, там, якісь там цигарки, щоб давати тим, хто попросить це на блокпостах. От мене зараз по ходу виникло таке питання. А скажіть, як ви думаєте, ну, тут це дійсно фраза, що
хотів би виїхати, а дійсно хтось не може реально, у когось старші батьки. Як ви думаєте, з Донецьком така сама історія за 8 років? Там ще лишилися ті, хто хотів би виїхати і не може, чи вже ні? Я думаю, що там були ті люди, які в той момент не бачили можливим виїхати. Пройшло 8 років. 8, да, 8 років пройшло, просто я вам можу сказати на рівні Херсона, для тих людей, кому заблокували доступ до інтернету, до телебачення, якому включили пропаганду, люди через місяць вже починають піддавати сумніву, хто стріляє, куди влучає, звідки прилетіло. Як би ми з вами не були свідомими, активними, критично мислячими, є інші люди, по-перше, а по-друге, і ПСО працює. Воно так працює, що ти не можеш, якщо ти тільки не прокачував себе до цього, ти просто піддаєшся, а десь це на рівні небезпеки. Тому що в наших громадах зараз є така штука, ви хочете, щоб тут був Второй Маріуполь, або ви хочете жити свободно? Mm-hmm. Якщо ви хочете жити свободно, зробіть так, щоб тут партизанів не було, і щоб ЗСУ тут не було. І люди починають прирівнювати свою безпеку к відсутності будь-кого, хто таку небезпеку несе. І здають, розумієте, що відбувається? Здають людей, бо для них це питання їх безпеки. І це я не можу це піддавати оцінці, бо вони хочуть вижити, але кожен виживає в свій спосіб. Що, про що думали люди в Донецькій, в Луганській області, які деякі з них до цього не виїжджали ніколи, розумієте? Ну, тобто так. Є зараз ті, хто прийшов воювати, вони були дітьми, да? Коли окупували. Так, вони зараз воюють. Зараз і все, вони нічого не бачили, вони ні Європи не бачили, вони України не бачили. Я думаю, що вони і Росії не бачили, бо оця маломобільність як норма, це те, що визначає потім спосіб мислення, або рабство, або щось таке, що тобі наказали, і я пішов. Росія любить зараз поширити відео з окупованих територій, де українці нібито радіють визволителям. Так, такі відео були після окупації Сєвєродонецька, наприклад. Ну, треба признати, що, на жаль, не всі ці відео фейкові, не всі змонтовані. Тобто, все-таки ждуни, так звані, є люди, яких це називали ждунами, ви називали, сказали, які справді чекали от окупантів. От на вашу думку, це що це за тип соціальний взагалі от, таких людей? Це люди, які ностальгують за Радянським Союзом. Це здебільшого старше покоління. Я дуже мало бачила тих молодих. Або це, знаєте, представники, ну я не хочу називати там маргінали, але фактично це ті, хто... то навіть не какая разниця. Це люди, для яких просто спосіб життя десь може іноді заробити, потім випити, і байдуже, хто, як, про політику, да, який уряд, яка, взагалі. Але це дуже така про, ну, група така слабка соціальна, я би так сказала. Вони, які продадуться за будь-які кошти, але такі люди є в будь-якому суспільстві, на будь-яких територіях. І здебільшого люди старшого віку, бо і ви ж знаєте, що Херсонщина голосувала за комуністичну партію і соціалістичну партію дуже довго. Поки не забороніли. Ми були червоною. Ну, вона не ватна, вона була червона, радянська, розумієте? Радянська. Це навіть не ватна, це не про Росію, це реально. І тому і ми в нас найбільше були показники. Це про щось говорить. І тому для людей, для кого там оце радянське, це класно, і нарешті це повернеться, вони навіть ілюзії мають в цей момент, бо вони думають, що Росія – це знак равно Совєтський Союз. А Росія – це ще більше тоталітарна держава, мені здається, зараз, поліцейська, та, розумієте? І те, що вони зараз роблять, це те, що робили німці, коли вони отак от розділяють, вони дуже вміло розділяють зараз людей, вони зароджують лінії конфлікту. Між тими, хто поїхав, тими, хто залишився, про вас всі забули, про вас ніхто не буде думати визволяти, про безпеку, сидіть тихомирно, буде у вас хліб. Не хочете потрапити всі на підвал, а краще здайте нам тих, хто у вас тут здає позиції ЗСУ і партизанів. Тому прибічники, я думаю, ці, і оця на грошах побудована частина людей, яким все одно я зроблю бізнес навіть у війні.
Бо є такі, хто залишився, з ними співпрацює, і це не ідеологія, це тупо я з цими гроші just зроблю, business, just the business, так. Я тут заберу, а тут мені дадуть, а тут я піду з ними попрацюю, бо тоді я зможу продавати, завозити, і мене будуть пропускати, бо з Криму ж завозяться товари, хтось його ж має приймати, і хтось налагоджує собі нові ланцюжки постачання, перереєстровують бізнес на... І це не люди, які там до цього можна було про них, там, зі слух народу, вибачте, скільки людей, ну... Тому тут навіть не є політична приналежність якоюсь таким основним маркером. Хоча кажу, що от саме а-ля ті, хто на кого поклали відповідальність зараз, от сформований цей квазі-уряд фейковий, то там якраз люди всі виходці з партії регіонів. І слуг народу. Ну і слуг народу також, так. Нормально. Да, мікс. Як ви думаєте, яка зараз стратегія росіян стосовно Херсона? Вони готують референдум? Ну це ж яка спроба. Це ж яка спроба приготувати референдум. Так. Розумієте, вони... Кримські ж привозили. Давайте я так вам... Я спробую описати, як це виглядає ну, з точки зору тих, хто там опинився на ролі окупантів. Значить, з них вимагає щось представники Криму, Росії. Приїжджають, іноді вкручують гайки, закручують, типу, що то у вас тут слишком неоднозначно, кажуть. Ну, ми ж тут під нашим контролем, давайте якось зробіть так, щоб було однозначно, що це Росія, а воно не виходить. Бо ти не можеш. Ти можеш назнімати вулиці з квіточками, з фонтанами і парочку людей, які скажуть дякуємо вам, але формально ти не побачиш такого загального плану з людьми, які би це... Тому вони завозили акторів на 9 травня, на День Росії, це ж були всі частина людей, які приїхали. Не всі, але частина. І вони мають щось показати там, продати картинку. І вони мають якось тут налагодити. А воно не виходить. Те, що тут налагодити, те, що там показати. Ті приїжджають, починають своїх ставити. От вам смотрящі, буде за вами смотреть, як ви тут порядки наводите. А коли їм задали пряме питання ФСБшникам навіть, бо вони викликали бізнес місцевий. Не на допити, а на такі бесіди. Да. І вони кажуть, ви продовжуйте свій бізнес, продовжуйте, добре пиво робите там, чи щось інше. Ви не бойтеся, не бійтеся, продовжуйте. А потім вже пішла норма перереєструватися. Спочатку вони просто давали знати, що місто має продовжувати жити, тримаєте. Потім вони почали віджимати все. І от їм задали пряме питання, що ви плануєте взагалі з Херсоном робити? От що ви будете з ним робити? І вони відверто сказали, не знаємо. Але нам треба робити свою справу, картинку. Це така була дуже така неофіційна розмова. Але мені здається, що ми про це дуже багато говорили в Херсоні. Ще кажуть, що вони не знають, що з нами робити, бо ми їм впали, як, знаєте, завдання якогось з неба, що коштів отримувати немає, ресурсів отримати немає. Вони в Херсоні, частина з військових прячеться, ховається за виконанням. Вони там сумлінно шукають партизанів і дезертирів, лише би їх не забрали на лінію фронту. І Херсон – це, знаєте, такий курорт для них. Тобто кожен з них знайшов собі якусь справу. І це, знаєте, оця процес, робота не на результат, а на процес. Да? Ми можемо нікого не знаходити, але ми будемо сумлінно шукати 2-3 тижні, місяць, 2 місяці. І от всім треба показати, що вони щось роблять, незважливо, результат, не результат, щоб вони залишалися там і не пішли кудись в інше. Ті, хто хотіли збігти, вони відверто казали, ми не можемо повернутися, бо нас постріляють. А до вас ми теж не можемо, бо там нас постріляють. Тому ми сидимо в Херсоні, ховаємося, це про дезертирів мова, про військових, які теж ховаються там, і колаборантів, яких немає, які носять бронежилети, бо вони розуміють, що їх можуть вбити в будь-який момент. Ну, коротше, я, знаєте, м'яко кажучи, не заздрю цим спробам, розумієте? Тобто мені здається, що вони просто в такому впастці, в яку вони самі себе загнали, доповідаючи там, що тут все готово. Тому що не гроші дерибають в цей час, звичайно, так. Це корупція всіх, так, знаєте, так. Зловила. Це, до речі, якраз одним з доказом, як на мене, що Кацапи тепер не можуть перемогти, що дуже сильна корупція там, починаючи з воєнних. Так, тому там частину одну поламали, другу потеряли, третю продали. І тому не можуть знайти. Да, так і є, і тому от на цій ілюзії виконання роботи, да, на цих фейках було побудовано фактично стратегія завоювати південь України, і вона розвалилася, і довелось завойовувати військовим шляхом, а ще й якось там
примушувати людей любити себе, а воно ж не виходить так. Але фактично вони точно не збираються кормити людей, забезпечувати. Вони сказали, це не наша взагалі сфера компетенції. І грошей в них на це немає. І це страшно, бо давайте дивитися на цю ситуацію з такого боку. Херсон зараз окупований фактично. Статус тимчасово окупованої території Херсон не має, Херсонщина, слава Богу, я вважаю. І добре, якби цей статус не з'явився. Чому? Тому що якщо з'являється за рішенням РНБО такий статус, наслідки такого статусу – адмінмежа, лінія розмежування, закриття банківської системи, зупинення всіх трансфертів бюджетних. З нашого боку. Ну, звичайно. Так. Україна має припинити все це. Припинення діяльності господарської всіх суб'єктів господарювання, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Тобто це стоп по всім напрямках з боку України. А з Росії і так стоп. А і люди, які залишилися там, припиняють, вони вже частково не можуть отримувати пенсії, бо Укрпошта трималася, закрилася. Банк один залишився, який тримається, Приватбанк. Зарплати, люди не пішли на співпрацю в більшості. Вчителі, наприклад, лікарі. Зараз вони масово виїжджають, тому що вони до останнього намагалися якось так триматися, але зараз їх точно поставили перед вибором і безпечніше виїхати. Але тим не менше, такі люди залишаються. Як вони будуть жити, якщо вони не підуть на співпрацю, а Україна припинить, розумієте? І вони точно не збираються брати на себе ці зобов'язання. Оці разові виплати по 10 тисяч рублів, які вони робили один раз в Генічевську, і один раз вони тут почали зараз пропонувати людям роздавати. І... Але вони доводять довідчою, вони навмисно блокують всі цифрові можливості отримати онлайн-банкінг, зробити це. Вони блокують доступ до інформації, вони роблять все, щоб довести людей до такої межі виживання, коли вони підуть за грошима до них. І якщо Україна в цей момент закриє, то ти, от це, для мене це зрада буде. Тому зараз нас рятує те, що лінія фронту рухається, вона не замерзла. Бо якщо вона замре, то тоді це може бути політичним рішенням. Я дуже не хочу, щоб це політичне рішення було. І ми намагаємося про це говорити. Ми намагаємося, в принципі, зараз, хто виїхав з громадського сектору, з тими, хто виїхав з працівників місцевого самоврядування, органів влади, ми стараємося в порядок денний це виносити. Бо зараз вже є купа питань. Те, що не є доступним до людей, які там залишилися. Доступ до правосуддя. Звернутися в суд не можуть, отримати свідоцтво про народження. Тобто, якщо ти навіть хочеш дитину народжену вивезти, РАЦИ від позавчора вони знову зачинилися. Але не тому, що боялися виходити на роботу, бо він зачинявся вже у травні, і ми зробили хвилю інформаційну, з Мін'юстом поговорили, донесли на всіх там круглих столах, Верховна Рада, комітети, і вони відновили роботу, і люди отримали. А зараз дітей не можна вивезти з окупації, якщо ти не отримав свідоцтво на новонароджену дитину, розумієте? І це пастка для людей. І ми про це говоримо, шукаємо шляхи, щоб це запрацювало. І от питання бюджетників, що вони будуть робити з 1 вересня вчителі, які не підуть на співпрацю і не виїдуть, це велике питання, як їм будуть хоча б якийсь мінімальний рівень закривати виплатами. Але якщо закриють банківську систему, ну, більше питань зараз, ніж відповіді, але проблеми там є, і ми намагаємося говорити про ці проблеми. І я стою на тому, що держава має до останнього захищати своїх громадян, забезпечувати, надавати ті послуги, які має держава надавати. От російська пропаганда, як вони, от наскільки от вони брають людей? Ну, я так розумію, що вони зараз виключили всі українські канали, допустимо, транслюють YouTube. Соловйовщину. Так само, мабуть, чистять інтернет і так далі. ЗМІ місцеві, як вони зараз, от, якось вони, якісь перефарбувалися, почали працювати з окупантами? Що сталося з місцевими ЗМІ і взагалі з пропагандою російською? Ну, вони Суспільне захопили будівлю, вони призначили директором Суспільного колишню прибиральницю. До речі, з театром те саме, там охоронець тепер директор. Ну, розумієте, про що це свідчить? Вони формально ставлять якихось керівників, які не здатні бути керівниками, в принципі. В нас є два телеканали, які пішли на співпрацю. Свідомо. Ну, так. Ну, дуже швидко, дуже так. Швидко, так? Я не знаю, чи вони готувалися, чи чекали, чи просто погодилися
прорахувавши там наслідки для себе. Mm-hmm. Я точно знаю, що деякі канали припинили роботу свою основну і переключились, наприклад, на гуманітарну сферу, і просто волонтерять і допомагають, бо mm-hmm. прийняли рішення так, що їм не дадуть можливість, бо здали би, однозначно, здали би адреси, студії, всього, ну, їм би не дозволили випускати. Блогери і ті, хто мають сайти, новинні канали, вони продовжують працювати. І в нас є два локальних, три навіть локальних медіа, на яких я підписана, і я від них отримую всю інформацію, і вони реально намагаються акумулювати всі офіційні повідомлення. Плюс, на додаток до цього, вони збирають унікальну інформацію від місцевих, що дозволяє бачити оком зсередини, що відбувається в Херсоні. Тому так, ну і деякі, ну, хто виїхав, ну вони змінюють місце проживання, деякі навіть це роблять, виїжджаючи за межі. Бо я знаю точно, що декільком журналістам просто сказали, що вони дуже швидко мають виїхати, якщо вони не хочуть опинитися в списках, а потім десь на підвалі. А оці два канали, які майже зразу перейшли, відомо, хто їх власники, чи це знову ОПЗЖ там десь дороги вилазять? Чи... От чесно, я не буду... Ні, це не комунальні, це приватні. Це приватні канали, а чиї там гроші, я не можу вам сказати. Раніше було замічено в цих каналах? Один був канал, який точно... Ні, був просто канал, який не дотримувався професійних стандартів. Ну, вони просто проплачені матеріали випускали. Ми знали, що там можна будь-хто зайде в їх студію, в об'єктив, якщо... Да. Другий канал, в принципі, так само, але вони новини ніби видавали нормально. Ну, але вони там могли обслуговувати інтереси міської ради, адміністрації, і дуже багато матеріалу виставлялось саме таких нейтральних, не критичних. Ага. Так, тому, ну, і це саме телеканали, бо все ж таки ті, хто газети робив, або сайти, або радіо, вони або припинили, або виїхали, або це роблять. Ну, підпільно, фактично. Зараз на Херсонщині обрубали і Фейсбук, і Інстаграм, всі можливі сітки. Ну, VPN же є. Є ж VPN. Ти розумієте, як це виглядає? Я це не застала, і для мене це вже інша реальність. Мене питають там про долю одного журналіста, де він, що він, як він. Я кажу, давай я дізнаюся, я тобі не пишу. А мені кажуть у відповідь, ти тільки одразу не пиши в месенджері. Ти почни там з якогось вступу, я підключу VPN, і тоді ти можеш мені написати інформацію, яку я чекаю. Тобто всі по замовченню використовують цей VPN, плюс ще там ловлять ці мережі, де можна заходити. Тобто фактично обходять. Я знаю, що заблокований YouTube. От я не знаю, чи їм вдається обходити. Я знаю так само, що росіяни дуже відстежують VPN і намагаються теж покласти. Закрили. Є, які насправді не є захисними, люди їх використовують, а вони пропускають ту інформацію. І фактично люди, коли скачують певну VPN, вони віддають інформацію невідомо куди. І тому у нас є класний експерт з цифрової безпеки, і от він постійно пише, а ми ширимо цю інформацію, щоб люди знали, якими серверами можна користуватися, якими додатками можна користуватися. Я не знала, що є такі браузери, які можна встановити. І коли ти виходиш, то знищуються всі сторінки, де ти був і що ти робив. Бо я, коли виходила на вулицю, я чистила все, всі переписки зайві, я вичищала свого... Так, я купила інший телефон, я взагалі намагалася виходити з іншим телефоном. Тобто ти стаєш таким шпіоном, знаєте, у мене було відчуття десь, зачем я це знаю? Тобто мені доводилося постійно думати, використовувати такі речі, які би мене могли убезпечити. І коли ми виїжджали, я дуже переживала, що мій ноутбук, я не могла його не вивезти, але в мене там стільки було інформації, що мені довелось робити резервні там різні акаунти, куди все це заливати, переливати, на хмари, щоб ніхто не... Навіть якщо заберуть, то я збережу. Або не знайдуть там, а воно буде збережено там. Тому, так. У мене був колись такий в Фейсбуці з кимось така схріснувся, я щось з кимось не поспорила, я заходжу до нього, а в нього закритий акаунт. Я кажу, що ж ти такий борзий, такий сміливий, ти акаунт закриваєш? Він сказав, ти поживи в Херсоні. Мені так теж писали. Невідома яка пані, хто ви така, і закрила. Я кажу, ну, якби ви були в окупації, ви б зрозуміли, що ми всі, я навіть скажу вам, коли це відбулося. 27 лютого
нам почали колеги не з Херсону радити закрити сторінки, закрити профілі, видаляйте те, видаляйте, ну, і ми всі 27-го просто замінили себе на якісь там, знаєте, тюльпани, звірятка, імена, і поки я не виїхала, мене навіть не могли знайти, бо ми намагалися бути невидимими. І взагалі... Бот, окей, я буду ботом, знаєте, краще життя збережу всім, бо коли забирали телефони по колу месенджерів, вираховували людей інших, і ми дуже переживали, що отак можуть знайти і нас, або якщо раптом щось. Ну, тобто ти несеш відповідальність за всі контакти, які ти маєш, і ти маєш видаляти все. Ви вже 2 місяці у Франківську. Як вам тут, як вас зустріли ми? Ну, у мене така була професійна діяльність, що я в Івано-Франківську була не один раз до того. І я була на промприладі колись, я тут працювала там як тренерка з молодіжною аудиторією і працювала з місцевими громадськими організаціями, з сел, з об'єднаних громад. Тому я в цілому, звичайно, що я регіон знала і вирішальним стало, що сім'я моєї подруги була готова прийняти. І так, коли ми думали, куди ми можемо поїхати, так все зійшлося, що ми обрали Івано-Франківськ. І коли ми приїхали, ми завдяки підтримці місцеві колеги нашої PODOC UDESS, ми провели прес-конференцію через тиждень, як ми приїхали, через 2 тижні. І ми розповідали всім ЗМІ про те, що відбувається з Херсоном, бо тоді було очевидно, що мало інформації. Ось, а потім ми почали кидати кліч, як наші херсонці є тут, і ми зібрали один раз, і всі приїхали з сусідніх областей. І з того моменту ми збираємося час від часу обговорюємо питання Херсону. Тепер вже ми обговорюємо, як ми можемо працювати з тими, хто переїхав. І ми зараз працюємо над тим, щоб створити херсонський хаб в Івано-Франківську. А реально місцеві колеги, які тут працюють, і в громадах, і в самому Івано-Франківську, це та підтримка для нас, яка дає можливість рухатись, працювати, конектитись. Бо купа просто несеться комунікація, я не встигаю, іноді стільки нових знайомств є. Ну і дуже для нас, для мене особисто важливо, що я створила так, знаєте, ну не я створила, а нам дозволили відчути себе вдома. Бо там, де ми живемо, ми відчуваємо, що це наша друга сім'я зараз, і для мене це прям щось додаткове, що принесла ця війна, знаєте. Херсон, от ви збираєте от херсонську діаспору, мовно. Так, ми так і називаємо діаспору херсонську. Херсонська діаспора, так. Скільки чоловік приблизно так? Перший раз ми зібрали 20 людей. Сьогодні у нас була онлайн-зустріч, 12 було. Але десь так 15-20 людей ми збираємо на наші зустрічі. Ні. Дивіться, ми ж не кидаємо кліч всім. Ага. Ми це представники тих громадських організацій, з якими ми працювали. Це не всі. Бо ми, до речі, колись кинули кліч і почали всі писати. А ми хотіли обговорювати такі питання безпекові, в тому числі. Ми не були готові настільки відкрито це робити. От коли ми зробимо свій простір, можливо, ми тоді будемо кидати вже клич жінкам, які сюди переїхали, сім'ям, які переїхали. Тоді ми зможемо збирати. Зараз це наше таке вузьке експертне коло, хоча в цьому колі є і бізнес. Умовно кажучи, 2 характеристики – це херсонські люди, не з Херсону, а Херсонської області, і це активні люди. І от ми разом обмінюємося інформацією, бо сьогодні приєднувалися ті, хто, наприклад, в Вінниці є. І вони там намагаються формувати таку спільноту. Тобто в кожному, в Львові є, тут ми стали в Івано-Франківському таким магнитом, який навколо себе збирає. Тому от ми якраз обмінюємося тією інформацією, чи можемо бути корисні. От ви коли збираються між собою, говорите, херсонці, є якісь, говорять люди про якісь напружені, чи є якісь напружені стосунки з нами, з місцевими, скажімо, є якісь випадки такі, і через що в основному? Немає, ну, в моєму досвіді, в тому, да, в колі, да, в наше, да, прямо, що конфлікти, своя. Ні, я от не чула, є інше. І це те, що ми відчуваємо, це якраз інші традиції, інша якась така культура, релігійні громади. Бо я вчора дзвоню домовлятися про оцінку одної громадської організації, а мені каже, я не можу говорити, я в церкві. І для мене це так незвично, бо, ну от, розумієте, тут на рівні, і це для нас, я це розцінюю як можливість знайомитись. Але там, ну от ці традиції, які пов'язані зі святами різними, це настільки тут так суворо
дотримуються, що маєш думати про це там, ага, не зрадиш ти зараз людей, з якими ти живеш, якщо ти там попреш щось в той день, коли не можна. Бо це, та ну, от, розумієте, да. От такі, може, культурні якісь особливості, а сказати, що конфлікти, я знаю про існуючі конфлікти, в цілому, да, там Закарпаття є, розповідали, про те, що деякі з тих, хто переїхав, вони своєю поведінкою накладають тінь на всіх, хто переїхав. Ті, хто ховаються, там чоловіки від мобілізації, жінки, які не хочуть там йти інтегруватися. Але я стою на тому, що не можна людей примушувати інтегруватися, бо які б вони не були за соціальним статком рівнем, всі з травмою зараз, всі, так. Кожен по-різному, це просто її переживає. Хтось в байдужість йде, хтось ні, не чіпайте мене, не можна так взяти, сказати, ну давай ставай частиною нашої громади. Ми намагаємося це пояснити. Бо якщо ти не був в тому стані, тобі здається, ну що ж тут такого? Ну що ж ви не хочете спілкуватися? Я ж до вас там третій вечір приходжу, а ви зі мною не розмовляєте. Людина не хоче. Ну, це така особливість стану. І от мені здається, іноді на цьому тлі можуть бути конфлікти. І ну, от про давати брати громаді. Тобто ти приїжджаєш, ти можеш і маєш щось давати. Угу. Розумієте, не лише брати. Угу. І от мені здається, що це теж така лінія конфліктна, яка є. Ну, я би... На мою думку, то я би не сильно хотів забрати людей, які приїхали з ЄДС, з біди, скажімо, допомогти. А чому ми не праві, скажімо, от буваємо по відношенню до вас, ті, хто приїхали? От. Ну, це з того, що я почула, і те, що мені кольнуло, це «Видите, у вас не бомбят. Всюди бомбят, а у вас не бомбят». Це ми винуваті. Знаєте, да, це ми винуваті, що все. Вас, це зрозуміло. Чому ми винуваті перед вами? А я не можу. Ну як це? Як? Ну а в чому? А чому по замовченню має хтось бути винуватий? Ну, хтось, ну знаєте, бувають оці конфлікти такі на мовному рівні, скажімо. Що хтось може сказати, там кому щирі, ти тут вже місяць там приїжджає, ти тепер не кажеш спасибо, не скажеш дякую. Наскільки це ж такі речі дуже тонкі, з одного боку, ті праві, і а ті ж не можуть ще перечитися, ніхто не знає. Так, я можу, от єдине, що сказати, що дуже обережно, чутливо треба бути до людей, які, ти ніколи не знаєш, яка історія за людиною. Розумієте? Сам факт, що людина вирвалася з окупації, з обстрілів, не є ще умовою, де вона, ну все, ти ж нормально, вже ж можна іти шукати роботу. Це не оправдання. Це не є, да. Ну, це не те, що не оправдання, не можна по самому факту, що людина вже тут, ну все, що тобі хвилюватися, ти ж вже не там, ти ж вже тут, а людина ментально там. І я просто зі свого досвіду можу сказати, в 15-му році ми працювали з переселенцями. Не дуже потужно, але ми намагалися якраз трошки починити, полагодити та роботу наших соціальних служб. Ми отримували купу фідбеків про те, що дуже оціночно, дуже не сприяють. І ми пішли в це поле вивчати, що ж заважає. І ми там, і до нас приїжджала психолог, працювала. Ми збирали окремо групи переселенців, окремо групи тим, хто з ними має працювати, надавати їм послуги, а реально їх футболить. І ми намагалися це якось налагодити. І от тоді я пам'ятаю два таких моменти важливих. Ці люди приходять, переселенці, маю на увазі. Отак, вони не знімають шапки, вони з відстороненим поглядом. Їй все одно, що відбувається тут. Вона постійно думає там. І коли ми зібрали всіх, вони всі познайомилися вперше, а вони вже були там місяців 5. І ми кажемо, Боже, а що ж ви так між собою не знайомі? Ви ж всі в одній громаді, місто Скадовськ, це таке маленьке місто. А як? А нам ця спеціалістка каже, ви не розумієте, вони не будуть встановлювати нові зв'язки. Зате вони весь день на телефоні з тими, хто з Донецька виїхав по різних містах, бо їх це об'єднує. Я зараз можу сказати про себе. Ну, я інша, да, я, для мене не проблема встановлювати я нові. Розумію, розумієте? Але люди тримаються за своє. За останнє, і ти із кимось, це, Боже, ну таке щось непереборне, важке. І тому от в чому не праві? В тому, що виїхати, це ще не бути у безпеці, це ще не означає, що людина в нормальному стані. Вона навіть візуально може виглядати так. В нормальному. Ви ніколи не будете знати, що в неї всередині і на якому її моменті може накрити. Коли ПТСР зразу не побачить. Тригерне, да. От яка в неї буде травмуюча для неї ситуація. Це дуже важливо. І мені здається, громадам треба над цим теж працювати. Я маю на увазі, що
про це треба говорити, що ну, ця чутливість зараз, симпатійність, вона дуже важлива. Хоча всі в траблах, всі у всіх складнощів, у всіх там, там роботу втратили ну, через війну. Ну, мені здається, Україна надзвичайно виріс. Виріс, це, дуже виріс, це виріс, це виріс. Ваші надії на звільнення, наскільки, на вашу думку, держава, влада розуміє пріоритетність Херсонщини як південної фортеці України? Ой, дякую вам за це південне фортеці України, бо ми про це говорили якраз навесні, що коли шукали сенс Херсони, Херсонщини, що ця південна фортеця да, нам на думку спадала. Я дуже рада, що у нас таке ЗСУ. Сьогодні? Ні, не будемо говорити сьогодні. Сьогодні ми ж прямо в ефірі. Сьогодні ж день народження Залужного. Команди. Да, Залужного. Да, да. Я дуже рада, віримо що... ЗСУ, да, віримо в ЗСУ, розумієте? Мені здається, навіть якщо наша верхівка політична має якісь інші погляди, їм не дадуть. Ні ЗСУ, ні люди. Тому я просто дуже важливо, щоб у нас було достатньо зброї. Це зараз завдання номер один. Просто має бути дуже багато, бо її критично не вистачає, її має бути більше, вона має бути важка, вона має швидко сюди доставлятися. І всі мають працювати на це. Мені здається, навіть всі волонтери, які зараз працюють, і гуманітарні якісь вантажі, мають збиратися скидуватись на зброю також. Бо наші пакети гуманітарні і... Ну, вона зараз, як би це страшно не звучало, але насправді, якщо в нас не буде зброї, нас надовго не вистачить організовувати гуманітарні вантажі. Нам треба один раз, або не один, або всім зараз працювати на це, щоб пришвидшити звільнення і перемогу. У нас буде зброя. Я знаю. Я, ну, просто це головний фактор, який стримує наших хлопців. Тому... Останнє запитання, яке я от зараз от під час воєнних йолів, так званих, задаю всім. Що ви зробите наступний день після звільнення Херсонщини? Так скажу. Ой, буду з'ясовувати темпи розміновування, розумієте? Бо моє бажання було би купувати, ну навіть не в моєму випадку не квитки, а бензин, купувати, повертатись назад. Але... Я знаю досвід зараз Тростянця Сумської області, який був окупований місяць, який зараз звільнений, в якому я, до речі, працювала 2 роки в міській раді, мала такий досвід. І зараз діти відпочивали з батьками, тут тиждень їх приймали. Був такий не обмін, а просто їх приймали. І я була шокована, бо вони приїхали, каже, нам просто, ви не розумієте, ми у вас можемо гуляти, де ми хочемо, і ходити, де ми хочемо. Бо у себе ми не можемо з дітьми піти ані в ліс, ані на річку, навіть по вулицям. І от з позиції мами я не розумію, коли буде безпечно, щоб я з дитиною могла повернутися. Бо моє бажання – повернутися на наступний день. А з точки зору мами, доньки, яку вже не можу тримати постійно за руку, бо вона ну, доросла і вона… Ну, тобто життя, яке буде життя, що таке нормальне буде життя, для мене оце зараз питання, яке мене хвилює, а розуміючи, що в окупації місто набагато довше, то я навіть не знаю, якою дорогою можна зараз повертатися в Херсон. Там заміновано просто настільки все масштабно, але оце буду питання з'ясовувати. Скільки часу на розміновування піде, після якого ми зможемо повертатися, відбудовувати місто, область, бо ну, дуже хочеться зустрітися з тими, з всіма, хто там є. І колеги, і друзі, і близькі. Це була Оксана Глебушкіна, херсонка, громадська діячка і виконавча директорка громадського центру «Нова генерація». Людина з Херсону. Послухайте уважно, що вона говорила, і прийняйте своє життя тут, і задумайтеся, чи не варто бути уважніше до тих, хто у нас тут зараз живе. Я вам дуже дякую. Дякую вам. Дякую. До наступного йоду. Будьте здорові і безпечні. Слава ЗСУ! Віримо в ЗСУ. Да. Слава ЗСУ. Віримо в ЗСУ. Це точно. Дякую вам за розмову. Дякую вам.